Сюжет на закону затримали, який вийшов в ефір в програмі «Час в п'ятницю» 24 липня, викликав бурхливе обговорення. Історія ужгородського рома Артура Токаря, обуреного діями правоохоронців при його затриманні, який звернувся за захистом до юриста, стала прикладом для інших, як можна і треба відстоювати свої права. Якщо особа порушила закон, незалежно від кольору, раси, статі, національної ідентифікації, має нести, якщо ж відповідно права людини є порушення, то вони мають бути негайно хороший строк відновлення. Будь-які затримання, то поліція має повідомляти негайно відповідно родичів, надавати право захисника для того, щоб захищати права законні, відповідно інтереси. І якщо своєчасно зреагувати, кваліфіковано підійти, то відповідно з найменшими, скажімо, затратами моральними і людськими можна відновити свої права і законні інтереси, але це, знову ж таки, важка і клопітка праця. Нагадаємо, 29-річного рома правоохоронці затримали 20 липня опівночі на вулиці Станційній, коли він сидів у машині «Шкода», припаркованій біля автовокзалу разом з жінками, яких мав відвезти. Документи не показали ніякі, корочки, ніж, і від мене не попросили, визвали поліцію. Мене взяли, як будто п'яний був, всі документи, все переворачували мені в машині, забрали телефон, паспорт, чеки з ломбардів. Чоловіка протримали у відділку поліції 3 години, випустили його після втручання правозахисника, проте так і не повідомили причину затримання та не представили протокол обшуку, каже пан Артур. Пізніше, після звернення журналістів, управління поліції пояснили, що жінки, які сиділи в машині, підозрювані у крадіжці, тому всіх запросили, а не затримали для дачі показів. Як розвивалися події далі, розповідає юрист. Ще до початку виходу сюжету в ефір, лише тільки на тій стадії, коли була інформація про те, що ми робимо відповідно сюжет і пішли відповідно скарги, то ситуація кардинально змінилася. Відповідно, ми прибули до міськвідділу відповідно поліції, після чого відповідно повідомили підстави, причини, на яких відбувалося з їх слів запрошення, а наша позиція, що це було відповідне затримання з тої ситуації, яка була. Визнано його вже 24 липня, оформлено його процесуальний статус як свідка в межах кримінального провадження і було повернуті ті речі, які були вилучені. Телефон, паспорт, чеки з ломбарду – все вилучене віддали Артуру Токарю. Також повідомили на його статус у справі свідок. Бо минулого разу ці відомості не надали навіть в присутності правозахисника. Вкладено протокол з 121-ю. На даний час ми протокол відповідно не маємо на руках із патрульної поліції. Санкції статті передбачає невеликий штраф, але суть це, якщо технічна справність або особа була без пасків безпеки, керувала транспортним засобом. Хоча на момент, коли його затримували, він перебував в автомобілі і двигун автомобіля не був ввімкнений. Артур Токар чекає на відповідь на направлення скарги про перевищення та зловживання правоохоронцями службовим становищем до прокуратури, управління внутрішньої безпеки, а також реакцію на заяву про вчинення злочину до Державного бюро розслідувань дій працівників поліції. Крім того, розраховує і на підтримку Уповноваженого України з прав людини.